Імена перших двох фіналістів уже відомі. Згідно з регламентом, напряму до фіналу потрапили команди, які за підсумками регулярного чемпіонату посіли перші два місця. Як і прогнозувалося, це фаворити турніру – «Ветеран Баскет» та «Черкаси». Перший колектив, до речі, не програв жодного поєдинку. Рівень команд зріс, тому що підростає наша молодь. Плюс до того, що команда дублюючого складу черкаських мавп не виступає окремою командою, а всі ці гравці грають за 3-4 команди в місті. Тому рівень кожної команди, звичайно, підріс. Решті восьми учасникам доводиться пробиватися до фіналу через ігри плей-офф. Вони мають визначити ще двох фіналістів чемпіонату. В цьому році ми вирішили зробити так, щоб команда, яка зайняла навіть останнє місце в регулярному чемпіонаті, мала можливість побільше зіграти ігри. Тобто загальними зборами представників команд ми вирішили, що команда, яка на першому етапі, команди, які на першому етапі зайняли перше і друге місце, вони відпочивають, а команди, що зайняли місце з 3 по 10 в системі плей-офф із двох ігор, розіграють ще дві путівки до фінальної четвірки. Днями відбулися перші матчі плей-офф у серіях до двох перемог. Зокрема, черкаські мавпи 96 впевнено перемогли Академію пожежної безпеки 68-38. Нема проблем зі своїм суперником і «Слем Данк», обігравши Славутич 100-72. Ще в одному поєдинку команда Черкаського національного університету здолала Берегиню 65-48. Другі матчі плей-офф їх учасники мають зіграти цієї неділі. Олег Кукс, Анатолій Усіков, Віка Новини.